Ліки, продукти харчування, їжа тривалого терміну зберігання та теплі речі – все це для наших захисників збирають волонтери з Виноградова. Формують пакунки в залежності від потреб військових. Потребуються, звісно ж, теплі речі. І також ми працюємо, наша волонтерська організація працює виключно по потребах військових. Тобто військові дають запити, ми їх відпрацьовуємо, десь публічно відкриваємо збір, збираємо там кошти. У нас є волонтер, який виключно займається збором коштів і виключно тими потребами. Акумулюється, ми то все купуємо і там періодичністю раз в місяць-півтора ми відвозимо. Запити різноманітні від обігрівачів і, так як я вже наголошував, до теплих речей, не враховуючи, звісно ж, там тактичні якісь обладунки, то завжди потрібно. Мова йде про тепловізори, про дрони. Це є завжди потрібна, необхідна річ. Волонтери з громадської організації «Рух підтримки закарпатських військових» тісно співпрацюють з підприємцями громади та спільними зусиллями вдається оперативно закривати потреби наших військовослужбовців. У нас є в Фейсбук-мережі сторінка, де ми викладаємо і про потреби, і про допомогу. Так що всі бажаючі, в принципі, знають, де наш волонтерський штаб. А хто не знає, озвучу, що це місто Виноградів, вулиця Миру, 39, колишня будівля новини Виноградівщини. Запрошуємо, долучайтеся, раді будемо вас бачити в нашій команді. Співпрацюєте з підприємцями якимись? Да, в нас, ну, так як наша громада є досить дружня, всі підприємці, фірми, установи, якщо ми даємо якийсь запит чи якийсь клич про допомогу, у нас залюбки, ну, вони відкликуються і допомагають. Тобто з тим у нас проблем немає. Одним із найнеобхідніших речей в осінньо-зимовий період є ліки, які зараз у дефіциті. Я за спеціальністю фармацевт, тому допомагаю волонтерам розбирати наші медикаменти. Раніше ми отримували багато з-за кордону медикаментів, ми їх сортували по групам і по запитах формували для військових. Зараз наразі вже такої гуманітарної допомоги не маємо. Отримуємо запити від хлопців, ну, наразі дуже актуально, застуда, грип, це знеболюючі засоби, жаропонижаючі. Тому ми закупляємо їх вже за донати людей, формуємо і відправляємо хлопцям по запитам. І, звичайно, автівки. Автомобілі – то є пріоритетом для нашої організації. Ми доставляємо зараз 12 автомобілів, вирушаємо з них 9 або 10 ми віддаємо різним підрозділам Збройних сил, в залежності, ми ще скільки їх підготуємо, тому що кожен автомобіль після того, як ми його придбали, він проходить повністю технічне обслуговування. Автомобілі, які просто з-за кордону приїхали, ми їх не відправляємо. Буває таке, що вартість ремонту інколи складає більше, ніж сам автомобіль, тому що там потрібен автомобіль, який не підведе. Так що, в залежності від того, можливо, навіть до 10 автомобілів на цей раз ми відвеземо хлопцям. До штабу громадської організації необхідне для військовослужбовців щодня приносять пересічні українці. Хтось відправляє пакунки рідним та друзям, а хтось прагне просто бути дотичним до доброї справи. Буває так, що люди приносять і мені посилки своїм родичам. Тоді посилка приходить, має бути підписана, фамілія, ім'я, номер телефона, яка бригада і куди треба її відвозити. То посилка так і відвозиться, ми її не трогаємо. Буває так, що люди привозять нам різну допомогу, від медикаментів до засобів гігієни, навіть одяг приносять. Тоді ми їх комплектуємо по локаціях, окремо все, і по запитах працюємо. Кожен повинен наближати перемогу на своєму фронті, адже лише спільними зусиллями ми здатні здолати навіть найсильнішого ворога. Долучитися до нас можна дуже просто. У нас є в Фейсбук-мережі сторінка, де ми викладаємо і про потреби, і про допомогу. Так що всі бажаючі, в принципі, знають, де наш волонтерський штаб. А хто не знає, озвучу, що це місто Виноградів, вулиця Миру, 39, колишня будівля новини Виноградівщини. Запрошуємо, долучайтеся, раді будемо вас бачити.